Під час засідання міської координаційної ради з питань соціальної реабілітації дітей-інвалідів обговорювали питання надання послуг особливій малечі та створення необхідних умов в навчальних закладах для отримання інклюзивної освіти. Крім того, заступник міського голови Євген Шевченко анонсував створення молодіжного центру для людей з інвалідністю. Також для присутніх провели екскурсію в Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Квіточка-семиквіточка», в якому на сьогоднішній день обслуговують 77 дітей. Наразі такий центр в Миколаєві один. Минулого року в закладі зробили капітальний ремонт. В планах міської влади благоустройства території нашего центра, ну и, конечно, все вопросы, которые необходимы для жизнедеятельности центра, они предусмотрены в бюджете. Вот 2,7 миллионов гривен мы предусматриваем на содержание нашего центра. Приобрели нам шикарный автобус на 19 мест, потому что у нас был маленький автобус. А теперь нам надо, и, ну, есть еще небольшие, вроде бы небольшие проблемы, но на них надо материальная база, чтобы была улучшена. Поэтому я так думаю, что эти вопросы тоже мы вместе будем тут решать. Крім того, міська влада планує створити центр соціальної реабілітації дітей з обмеженими можливостями в Корабельному районі. Планують, що він обслуговуватиме 30 дітей. Наразі тривають проєктні роботи. Ми на сьогоднішній день з Корабельного району возимо порядка 20-22 діток сюди. Чтобы эти транспортные расходы, транспортные неудобства преодолеть, мы нашли помещение, мы сегодня готовим проектную документацию, сделаем в Корабельном районе еще такой же центр. Поэтому это сегодня те вопросы, которые мы держим на контроле и занимаемся. В этом году мы планируем, что будет проектные работы выполнены. В следующем году ремонт. Там, поверьте, очень серьезные будут ремонтные работы. Вот, кроме реконструкции, там будет еще дополнительно достраиваться новое здание с подъемником. Вот, там очень хороший дворик. Вот, то есть будет очень уютно, очень достойно. Наталья Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.